690 російських загарбників покращили статистику Генштабу. Окрім того, сили оборони України знищили 5 ворожих танків, 14 артилерійських систем, 12 бойових броньованих машин, 2 засоби протиповітряної оборони та приземлили 24 безпілотних літальних апарати ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 25 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 187 тисяч 770 окупантів. Російська армія втратила 3688 танків і 7151 бойову броньовану машину. Наші оборонці відмінусували 2863 артилерійських систем загарбників. На 539 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 291 засіб протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5784 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2437 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 345 одиниць. Дані уточнюються.